Пам'ятник на честь загиблих бійців територіальної оборони Херсона зводять у Бузьковому сквері. Бійці цього підрозділу брали участь у бою 1 березня. Хлопці наші з нашої бригади з ініціативи нашого капелану будують пам'ятник героям тероборони Херсонської, які тут 1 березня загинули у нерівному двобої із загарбником. Нагадаємо, Бузьковий сквер став одним із перших масових воєнних злочинів армії РФ на Херсонщині. Його розслідування триває. Докази і свідчення почали збирати після звільнення міста. На сьогодні, за даними обласної прокуратури, проведено судово-медичні експертизи 24 тіл загиблих, але їх може бути і більше.